Вітаю глядачів телеканалу «Я» Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Сьогодні в Києві провели обшуки в Національній суспільній телерадіокомпанії. У переддень навчального року в 6 медичних кабінетах для прививок Тернопільської міської дитячої лікарні черги. 450 учнів 2-7 класів Тернопільської школи-ліцею номер 6 сьогодні відсвяткували початок нового навчального року. 250 дітей Тернопільщини з багатодітних та малозабезпечених сімей отримали портфелі та канцелярське приладдя від благодійного фонду «Карітас». Сьогодні в Києві провели обшуки в Національній суспільній телерадіокомпанії. Слідчі Державного бюро розслідувань із працівниками Служби безпеки України зранку прийшли до офісу суспільного телебачення і до помешкань декількох працівників компанії. Дар'я Коваль продовжить. О 7 ранку слідчі Держбюро розслідувань прийшли в домівки кількох працівників та голови правління Національної суспільної телерадіокомпанії Зураба Аласаньї. У керівника НСТУ вилучають документи і флешки. Нам укривати немає чого, я їм теж одразу сказав, вилучайте просто все, що бачите, будь ласка, забирайте будь-які документи. Там, в мене якісь старі копії, вони вилучили навіть, не повірите, щось з форумом, з там, львівським медіагором, якісь папки, ще якісь там з європейцями якісь справи, конференція теж вилучили. Ну, хорошо, окей, хай вилучають. Близько 9-ї представники Державного бюро розслідувань у супроводі працівників Служби безпеки України з'явилися і в Олівці, у головному офісі суспільного мовника. За словами речниці ДБР Анжеліки Іванової, трус пов'язаний із кримінальним провадженням. Мова йде про можливі зловживання службовим становищем з метою одержання неправомірної вигоди для себе або для інших фізичних та юридичних осіб з боку службових осіб телерадіокомпанії. Ми, на жаль, зараз не можемо деталізовувати конкретно обсяги неправомірної вигоди або її вид отримання і джерела, власне, отримання, оскільки досудове розслідування у цьому провадженні ще триває. Згідно з ухвалою Печерського райсуду Києва від 1 серпня, йдеться про факт закупівлі обладнання на 15 мільйонів гривень. Також в ухвалі згадують про земельну ділянку, що є в складі компанії, та діяльність благодійного фонду підтримки створення та розвитку суспільного телебачення і радіомовлення в Україні. Без запрошення в офіс суспільного мовника прийшов новий голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Нестор Шуфрич. Ситуацію з обшуком прокоментував так. Я завжди негативно ставлюсь до обшуків, але, на жаль, в разі отримання інформації щодо скоєння злочину, ми не можемо заборонити слідчим органам проводити відповідні дії. Це їх право, яке визначено законом. Єдине, що такі дії не можуть бути підставою щодо зупинення, призупинення дії відповідних каналів, будь-яких. На роботі телерадіокомпанії обшуки не позначилися. Зура Паласанія запевнив, що правоохоронці отримують усі необхідні документи. Нам немає що приховувати. Якщо вони щось перевіряють, це прекрасно, аби зрозуміти, що саме їм потрібно, надати їм все необхідне і дати і розв'язати цю проблему, якщо вона існує. Керівник НСТУ додав, обшуки на території офісу можуть тривати 2 дні. Дар'я Коваль, Вікторія Синиця, Христина Масик, Олександр Тимінський та Володимир Кузьменко. Новини на Суспільному. Національна суспільна телерадіокомпанія «Україна» – це український суспільний телерадіомовник. НСТУ мовить на 2 загальнонаціональних телеканалах «UA1» та «UA-Культура», 3 загальнонаціональних і міжнародному радіоканалах, а також на регіональних теле- і радіоканалах. Зокрема, це телеканал «UA Тернопіль». Статус суспільного регулюється Законом України про суспільне телебачення і радіомовлення України від 17 квітня 2014 року. Фінансує його держава.
У переддень навчального року в 6 медичних кабінетах для прививок Тернопільської міської дитячої лікарні черги. В кожному з них щеплюють по 250-300 дітей за день. Це на 200 дітей більше, аніж минулого місяця, каже медичний директор з поліклінічної роботи цієї лікарні Володимир Кучма. За його словами, щеплення від кору відтепер є обов'язковою умовою для відвідування дітьми шкіл та дитячих садочків Тернополя. Чи всі батьки встигли провакцинувати дітей до 1 вересня? Який механізм індивідуального навчання невакцинованих дітей? Та чи допускатимуть до навчання в школах без наявності щеплення, дізнавалася Марія Котенко. 11-річний Андрій Остапчук прийшов з батьками, щоб зробити щеплення проти дифтерії і правця. Мені давали прививку, було не страшно, було потрібно, треба було робити прививку, тому що в школу не ходив. Надія Гурнік проходить з донькою медичний огляд до 1 класу. За її словами, дівчинці зробили всі необхідні щеплення. Прививки ми робили всі, тільки в нас дві були вакцини, що її зразу дві вкололи, і це в неї побічний ефект такий пішов. Олеся Пустовіт – мама 11-річного Данила. Жінка розповідає, чому не хоче вакцинувати сина. Не роблю я щеплення в Україні тільки через те, що я не довіряю нашим медикам і не довіряю тому, як ця вакцина зберігається. Нами була складена з батьками, яких дітей немає щеплень, заява. Керувалися ми відповідно лише основним законом України, тобто Конституцією, який захищає наші права. Лікар нічого, завідуючий лікар, не міг нам відповісти. Сказав, що відповідь буде дана на протязі 10 робочих днів. Двоє дітей Каріни Кожевнікової 4 і 9 років не мають жодного щеплення з народження, каже жінка. У видачі медичних довідок до школи мамі відмовили. Коли я звернулася в педіатричне відділення номер 4 міста Тернополя до педіатра Вітоль Алли Вікторівни, вона оглянула моїх дітей, про що зробила відповідні записи в медичні картки, що діти здорові, але вона відмовила у видачі довідок, спираючись на статтю 15 про захист населення від інфекційних хвороб. Хоча це є прямим порушенням. Через те, що є Конституція України, написано, що ніхто не може відмовити мені, моїм дітям у доступі до навчання. Якщо мені в школі так само скажуть, що не можна відвідувати школу або садочок, я буду звертатись до суду. Директор з поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої лікарні Володимир Кучма прокоментував ситуацію. Ці заяви будуть відповідно розглянуті і буде надана відповідь. Але, на жаль, рішення комісії техногенно-екологічної безпеки ніхто не відміняв. Їм буде видана довідка, в якій не буде вказано, що їм зроблено чи не зроблено щеплення, де буде вказано, що згідно рішення комісії техногенно-екологічної безпеки Тернопільської обласної ради та Тернопільської міської ради, дитина може бути недопущена до занять 1 вересня. Так записано в цьому рішенні. А приймуть в школу, не приймуть – це вже слово не за нами. У Тернопільській українській гімназії навчатиметься 144 першокласники. Усі вони мають відповідні щеплення, розповідає директор Анатолій Крижанівський. За його словами, із 706 учнів навчального закладу 68 не мають щеплення ревакцинації від кору. Ми так ретельно все це вивчили разом з медсестрою, всі довідки. І, ну, скажемо прямо, декілька довідок були, де не були зазначені друга прививка від кору. Проблема залишається з минулого року чи з минулих років щодо тих дітей, які вже навчаються. Їх не так багато, але є, які з різних причин не мають цих прививок. Тобто дітей до навчання допускати? Так. Ну, ми будемо, тому що всі ті, хто нас в перший клас вступають, всі довідки мають і все гаразд. Ті, які вже навчаються, ну, зрозуміло, механізмів того, щоб я якимось чином їх не впустив в приміщення гімназії чи в будівлі, немає. Тому ми переконуємо.
За словами заступниці начальниці міського управління освіти Ірини Сум, діти, які не мають щеплень і яких не допустять до навчання, можуть навчатися індивідуально. Це прописано в наказі Міністерства освіти і науки України від 10 липня 2019 року, каже Ірина Сум. Чи є механізм, чи розроблений механізм цього індивідуального навчання, зокрема, яке стосується тих дітей, які не мають прививки, батьки яких відмовляють? Власне, я вам про це кажу. Якщо батьки відмовляються, ми тоді їм пропонуємо оцю індивідуальну форму навчання, до яких належить сімейна домашня або ж екстернат. І вони самостійно здобувають освіту вдома разом з батьками. Якщо вони не хочуть цього робити, то, відповідно, керівники закладів десь будуть інформувати управління освіти, службу у справах неповнолітніх та дітей, поліцію про те, що батьки відмовляються. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернопільський медичний університет опублікував офіційну позицію стосовно вчорашнього випадку на театральному майдані, де іноземні студенти цього вишу увімкнули музику і танцювали в День пам'яті загиблих українських бійців. Подробиці у сюжеті Анастасії Чичко. Це відео, яке вчора близько 19-ї години відзняв очевидець Назар Сарабун. Чоловік каже, працював в офісі біля площі, з вулиці почув музику. Коли вийшов, побачив, що молодь танцює. Я прийшов, побачив там іноземних студентів, і багато поміж них в колі стояло, тобто наших, я підозрюю, що це тернополяни. Так? З ними був і викладач з медичного університету, як потім я вже почув, і ще інші люди, які також там долучалися до бесіди. Так? Я підійшов до студентів і попросив їх вимкнути музику, тому що так не годиться. Ну, відповідь, звісно, була такою не розуміти. От дівчина сказала, що цей захід вони проводять і таким чином вшановують пам'ять героїв АТО. Мені прийшлося взяти в дівчину мікрофон і пояснити людям, що насправді відбувається, який сьогодні день, чому ми повинні піти там натомість в церкву помолитися, чи там поставити свічку, чи просто хоча б помовчати, ну і в тишині позгадувати. Іноземні студенти попросили вибачення за свої дії, а місцеві жителі все ж наполягали на тому, що так правильно робити, а що я зробив для того, так? А може вони так собі святкують, а може це нормально так святкувати. Проведення такого заходу на театральному майдані Тернополя з міською радою не погоджували, каже речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. В випадку проведення будь-яких заходів, які чи на театральному майдані, чи будь-яких загальних місць, ну, тобто тим більше масових заходів, де буде кілька скупчення, велике скупчення кількості людей, необхідно інформувати про це як мінімум за добу. Документів дозвільних по цьому заходу не надавалося. Сьогодні на сторінці у соцмережі Facebook прес-секретар Тернопільського медуніверситету Єніна Чайківська опублікувала офіційну позицію вишу і вибачення. Каже, студенти-першокурсники і не знали про день жалоби. Це був не офіційний і не санкціонований захід, тому що вони не подавали ні прохання в університет про те, щоб проводити цей захід. Це була їх виключно їхня ініціатива. Це переважно студенти, які приїхали тільки на навчання. У них було бажання познайомитися ближче з тернополянами і в формі діалогу налагодити якусь комунікацію. Це було їхнє бажання. Про день жалоби вони нічого не знали насправді. Не знала і наша викладач, тому що день жалоби, він тільки нещодавно введений. Вони просто попросили її, як викладача, допомогти перекладати на українську мову і допомогти спілкуватися з українцями. З ними проведені бесіди, з ними проведена роз'яснювальна робота, і впродовж всього навчання в них будуть мати і зустрічі, і семінари, і тренінги, тому що це в нас на постійній основі проводиться з іноземними студентами. Їм пояснюють культурні звичаї, традиції, пам'ятні дати, які є в Україні. Щодо викладача, це вже то адміністративні заходи. У себе на особистій сторінці у Фейсбуці вибачення опублікувала і викладачка Марина Тимощук, яка була зі студентами 29 серпня. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Зазначу, згідно з указом президента Володимира Зеленського від 23 серпня 2019 року, 29 серпня в Україні відзначають День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни.
Слухання справи про вбивство 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина сьогодні перенесли на 2 вересня. Це зробили тому, що на засідання вдруге не з'явився один із захисників обвинуваченого Сергія Терендеха Юрій Демкович. Суддя Юрій Дзюбановський повідомив, захисник обвинуваченого Сергія Терендеха Юрій Демкович не прийшов на судове засідання. Батьки загиблого Віталія Гнатишина відреагували на це. Це не дитячий садик, це є повинен. Людина повинна за щось відповідати. Як ми попереджені, що він друг, що він має бути на судові? Терендех, ти сядеш по повні. Ти не сидиш ще, ти будеш сидіти. Захисник підсудного Володимира Біляшевича Максим Майка звернувся до суду з клопотанням про призначення додаткової почеркознавчої експертизи та долучення нових доказів. Мати загиблого Віталія Гнатишина Галина Гнатишин каже, судовий процес затягують. Минулого разу попереджувала, що він просто в телефонному режимі подзвонив, те, що він хворий, а сьогодні не знав, коли точно відбудеться судове засідання. Це зовсім не серйозно з тої сторони, це йде затягування процесу. Вони маніпулюють нами і всіма. Адвокат підсудного Володимира Біляшевича Максим Майка сказав, вони не зацікавлені у відкладенні судових засідань. Щодо нашого підозрюваного застосовано запобіжні заходи у вигляді цілодобового домашнього арешту. Тому у випадку, навіть якщо ймовірно суд прийме позитивне рішення для сторони захисту, буде виправдувальний вирок, то в такому випадку ми зацікавимо в тому, щоб він був якнайшвидше. Якщо ж прийме обвинувальний вирок, то строк, поки розглядається кримінальне провадження, йому не зараховується у період відбування покарання. Прокоментував ситуацію і адвокат обвинуваченого Сергія Терендеха Володимир Твердохліб. Не з'явився адвокат. Якщо він не з'явився, то суд повинен згідно статті 384 все ж таки встановити причину його неявки. Чи він хворий? Минулий раз був хворий, але ми не можемо заперечувати, тому що особа має право до 5 адвокатів. Відсутність його тягне за собою недійсність або вирок, або іншого процесуального слідства. Що тут можна коментувати? Чергове слухання у справі про вбивство тернополянина Віталія Гнатишина призначили на 11:30 2 вересня. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, 24 липня суд на 60 діб продовжив запобіжний захід для двох обвинувачених у вбивстві Віталія Гнатишина. Сергію Терендеху – на перебування під вартою у Чортківському слідчому ізоляторі, Володимиру Біляшевичу – під цілодобовим домашнім арештом. Нагадаю, Віталія Гнатишина побили торік в ніч на 30 червня біля нічного клубу «Алюр» у Тернополі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха та 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендеху інкримінують 2 статті Кримінального кодексу України – хуліганство, скоєне групою осіб і умисне тяжке ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують 3 статті – погроза вбивством, хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї, носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Учнів 2-7 класів Тернопільської школи-ліцею номер 6 імені Назарія Єремчука сьогодні відсвяткували початок нового навчального року. Вони зібралися в парку мікрорайону Кутківці на родинне вогнище. Діти перетягували канат, грали в різноманітні спортивні ігри, а також влаштували пікнік. Як це було, бачила наша знімальна група. Передавали олівець, обнімались та знайомились учні 2-7 класів. Перетягували канат. Тянемо, всі разом. І один, і хто? Так. Стояли на голові. Я вчилася довгенько, десь 5 років. І я навчилася цього літа. П'ятикласник Борис Заєць розповів, що йому сподобалося на цьому заході. Мені сподобалось те, що директор нам таке влаштував, що він запросив аніматорів, що сьогодні дуже весело. Директор школи Олександр Остапчук розповів, чому вирішили 30 серпня влаштувати свято першого дзвоника на природі. Перед день навчального року ми проводимо таке родинне вогнище, де збирається практично вся школа. І відзначаємо, закріплюємо літній відпочинок і розпочинаємо новий навчальний рік. Ліс, природа і ось це дійство, яке називається родинне вогнище, не набридає. Тому ми тримаємося поки що. Ось тут це вже, напевно, що 5-й рік. Так. Після розваг запалили родинне вогнище. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Це перша школа в Тернополі, яка святкує початок навчального року сьогодні. Завтра для учнів 8-11 класів на подвір'ї школи-ліцею проведуть вечірку, розповів директор навчального закладу Олександр Остапчук. За його словами, перший дзвоник у школі відбудеться 2 вересня о 9-й годині на площі перед школою. На нього запрошують лише тих, хто йде до 1-го класу. В інших школах Тернополя свято першого дзвоника проведуть 1 та 2 вересня, повідомила начальниця міського управління освіти Ольга Похиляк. 250 дітей Тернопільщини з багатодітних та малозабезпечених сімей отримали портфелі та канцелярське приладдя. Зібрали допомогу волонтери благодійного фонду «Карітас» під час акції «Шкільний портфелик». Ми біля будівлі Тернопільської благодійної організації «Карітас». Ці портфелики сьогодні отримають 250 дітей з малозабезпечених та багатодітних сімей. Учасник акції «Шкільний портфелик» тернополянин Юрій Величко каже, його дочка Іванна цього року піде до 1-го класу. Дитині самі цікаво теж, що їй подарують. Вона якраз у нас перший раз до школи йде, 1-й клас. Вона думає, щось сподівається, що щось до школи дадуть. Вона дуже хоче якісь зошити, якісь хоче олівці. Такі. Зібране шкільне приладдя та портфелі освятили директор благодійного фонду «Карітас» отець Андрій Марчук та його заступник отець Роман Загородний. Учасник акції Микола Грицик приїхав з села Мишковичі Тернопільського району. Він показав, що в його шкільному портфелі. Виймаю і зошити, і пенал, і ручки, і все, що я маю у портфелі. За словами координаторки акції Аліни Муц, шкільне приладдя для дітей збирали працівники «Карітасу» та підприємці. В першу чергу ми складали список із цих діток, які в нас вже є в проєкті, як я казала. Тобто це є проєкт «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю», «Допомога на відстані», дітки, які є батьки, яких є користувачами благодійної їдальні та гуманітарної допомоги. І записували дітей, згідно їхнього статусу, які зверталися до нас. З однієї сім'ї одна дитина. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Акція розпочалася 1 липня цього року, каже Аліна Муц. Її проводять щорічно більше 20 років. «Карітас» – це благодійна неурядова організація, яка надає допомогу потребуючим. У Тернополі «Карітас» заснували в грудні 1994 року. Зараз у фонді працює 30 людей. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам приємного завершення вечора і вдалих вихідних.